Друзі, всім вітання від Київ Дефендер. Сьогодні ми зустріли нашого класного друга Сергія Ванчука, нашого героя оперного співака. І також ви бачили, що ми стартували новий проект, складається з автівок, дронів, ВКХ, зарядних станцій, всього того, що прямо зараз дуже необхідно на лінії фронту для допомоги нашим захисникам. Не бомбери, старлінки, пульти, екофлоу, їжа, машини. Сьогодні ми хочемо подякувати класному музиканту, оперному співаку Сергію Ванчуку за його долучення, за його підтримку армії і наших військових. Ця автівка створена завдяки так само його зусиллям і прямо тут з руки передається на Донецький напрямок через дружину нашого військового. Так, я дуже йому вдячна за допомогу, бо вирішив зробити максимально для того, щоб сьогодні вона все ж таки була тут з нами. Так що дякуємо і слава Україні! Героям слава! Сьогодні тут ми передаємо класний старлінк від нашого великого друга Сергія Іванчука. Ми дякуємо Сергію Іванчуку за класні FPV-дрони. Хочемо передати палки вітання Сергію Іванчуку за наданий ним став, особливо дрони і інше. І, Сереж, ми дуже вдячні, а ще більше вдячні і класний бойовий підрозділ. 80-ка вітає. Ми Фокстрот, дронщики. Дякую за гарні подарунки нам. Слава Україні! Героям слава!